Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. У нас агрогороскоп сегодня посевной на декабрь месяц 2023 года. Расписание составили по киевскому времени. Месяц декабрь начинается в знаке Рак, и это у нас уже идет третья фаза. В этот период в знаке Рак с утра и до 12 часов, даже до 13, можно заниматься проращиванием семян для салатов. Вечером после 18 Луна зайдет в знак Лев, и поэтому можно 2 и 3 в световое время дня высаживать озимый чеснок и лук. Это для южных регионов очень хорошо. Ну и хорошее время проращивать семена зерновых культур. Лев как раз покровительствует зерновым культурам. Период 4 будет у нас делиться, потому что начинается 4 в 5:51 начинается знак Дева. И здесь у нас, видите, после 7 часов можно высаживать луковицы весенних цветов с распродажи. Очень многие сейчас покупают, и дешевые можно купить, можете даже на выгонку. Вот 4 можете на выгонку весенние луковицы, луковицы весенних цветов посадить, но до 20 часов. После 20 у нас будет время перехода Луны из 3 в 4 фазу, и это время завершится в 20 часов 5 декабря. Тоже можно высаживать луковицы. И 6 также посадка луковиц утром и до 13 часов, не позже. На выгонку высаживайте, тем более, что луковицы хорошие продаются, и на распродаже сейчас можно много чего хорошего купить. Вечером в 18:35 Луна зайдет в Весы 6 декабря. И здесь будет 7 и 8. В этот период можно провести подзимний посев корнеплодных овощей. Вот сейчас вот это уже и для теплых регионов подходит этот период. 9 Луна перейдет в знак Скорпион в 5:36. И здесь будет 10. 11 неполный день, утро. Давайте разберемся с 9 и 10. 9 и 10 снова же проращивание семян. И можно посадить лук-чеснок на зелень. Очень многие сейчас высаживают в горшки и получают на подоконнике сочную, красивую витаминную зелень лука и чеснока. Вот это можно сделать. А здесь у нас начинается сложный период Гекаты. Новолуние 13 ожидается, и поэтому у нас уже, причем 13 в час ночи 32 минуты, и вот в час ночи 32 минуты начинается в Скорпионе вот это время черной луны, и будут находиться здесь 11, 12, 13, затем 14, Козерог у нас забирает время, но ничего страшного, что поделаешь. 15 до часу ночи 32 минут будет Геката в Козероге. Остается нам Козерожьего времени, ну как будет светать, если вы хотите на улице это делать, озимый чеснок и лук можно посадить. Это у нас после новолуния хорошее время, кусочек Козерога есть. И многие спрашивали, когда можно высевать семена вершков, корешков. Вот все можно здесь сделать, этот период. Утро и до 17:30 вот эти все посевы и посадки можно сделать. Дальше Луна без курса, переход в знак Водолей. Водолей не подходит для посева посадок никаких растений в зимнее время. 16 тоже ничего не делаем в Водолее. И 17 поздно вечером в 21:59 Луна перейдет в знак Рыбы. Можно в доме проращивать семена на кухне, многие это делают. И 18 тоже. Затем будет у нас 19 даже утром можно проращивать семена. И, кстати, лук, чеснок на зелень, на подоконнике выращивать. Затем будет переход Луны у нас 19 с 1 во 2 фазу в 20:39. Поэтому рано утром можно еще вот заниматься проращиванием семян. Потом мы это время стрессовое пропускаем. И до 10 часов 20. В Овне уже 20 и 21 можно проращивать семена зерновых культур. Овен покровительствует тоже зерновым культурам. И вот хороший период уже будет 22-23. 22 желательно уже после, у нас, видите, в 4:50 завершается время Луны без курса. Где-то после 8-9 часов хорошо бы уже так вот. Чем позже, тем лучше. Дать, чтобы уже все энергии Тельца начали хорошо работать. Вот можно посеять семена эустомы. Многие сеют, и я буду в этот период тоже эустомы сеять.
Вершки. Тоже отвечаю на вопрос. Смотрите, телец, шикарное время. Причем это шикарное время у нас будет, вот я вам сейчас его покажу, это вторая фаза. Видите, это у нас вторая фаза. И это супер время для вершков. Кстати, отвечаю на вопрос по посадке огурцов. Многие сеют в этот период капусту ранних сортов для теплиц в южных странах и южных регионах. Вот можете использовать вот эти периоды 22-23. То есть все вершки, зеленушку можно тоже высевать и получать хороший результат. Для салатиков хорошее время. И 24 утром желательно до 7:30 завершить эти посевы, потому что далее уже Луна без курса 8:40 и переход в Близнецы. В Близнецах после 11 часов 24 можно провести подзимний посев семян цветов. Близнецы покровительствуют, цветам можно использовать вот этот период. Далее перерыв у нас будет, потому что у нас будет сожженный путь полнолуния начинаться 25, 26, 27 полнолуния, 28 у нас сожженный путь полнолуния и 29 завершится сожженный путь полнолуния в 2 часа 33 минуты ночи. И там у нас будет переход уже в 2 часа 24 минуты ночи в знак Лев. Здесь будет во Льве 29, 30 и утро 31 Луна. И можно в этот период проращивать семена зерновых культур. У нас, видите, знак стихии огня. Ну и можно высадить лук, чеснок на зелень. На подоконнике прекрасно растут эти культуры. И новогодняя ночь, Дева с 13:54 после 14, после 15 часов лучше можно сеять семена эустомы на рассаду и проводить на улице подзимний посев семян цветов. Дева покровительствует цветам. Вот такой у нас, смотрите, агрогороскоп. Я бы его назвала гороскоп проращивания, потому что проращивание семян, потому что это как раз декабрьский месяц, когда мало витаминов, мало солнца. И вот эти семена дают возможность нам наполняться такой важной и ценной энергией, витаминами наполняться благодаря проращиванию различных семян. Это вот важно. И очень важно, уже вторая половина месяца, у нас телец, 22-23, хороший период для того, чтобы начинать сеять семена эустомы. Тем, кто начинает тепличный период в теплых странах, можно сеять уже семена капусты ранних сортов и других овощных растений. Вот такой у нас сегодня агрогороскоп. Мы вам желаем успехов во всех ваших делах. А видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Всего вам самого доброго. До новых встреч на нашем канале в новых видео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі посівний агрогороскоп на грудень місяць 2023 року. Розклад зробили за київським часом. Починається грудень місяць в знаці Рак. І це гарний період у нас, якраз іде третя фаза, початок третьої фази, пророщувати насіння овочевих та інших культур. І це можна буде робити до обідньої перерви, до 12 години, саме пізніше до 13 години. Увечері місяць перейде в знак Лев о 18 годині 01 хвилина. І тому можна 2-3 протягом світового дня посадити в теплих країнах, теплих регіонах озимі, часник та цибулю. А також в Леві дуже гарно пророщувати насіння зернових культур. Саме зернові дуже гарно і результат дуже добрий. Далі у нас такий час, коли частково ми будемо використовувати для посадки цибулин квітів з розпродажу. Дуже багато зараз пропонується розпродажу, і тому можна використати цей час, це Діва у нас 4-го, і можна буде посадити до 20 години вечора цибулини квітів з розпродажу. На вигонку можете посадити, тому що відкритий ґрунт вже не підходить.
А 5-го у нас перехід з 3 у 4 фазу о 7 годині 49 хвилин ранку. Тому з 20 години, бачите, 4-го ми вже нічого не сіємо. Після 20-ї, 5-го в Діві можемо ввечері знову ж таки посадку цибули на вигонку посадити. І можна цю справу ще зробити 6-го зранку та до 12-ї години, 13-ї години. Ось таку важливу справу. Подарувати собі весняні квіти раніше, чим вони заквітнуть на квітниках. Тому можна це використовувати в горшки, посадіть і буде дуже гарно. У вас ідилія весняна раніше, чим за вікном. Ввечері вже 6-го місяць перейде знак Тереза 18:35. І буде тут у 7-го і 8-го. А це у нас підзимовий посів. Підзимовий посів коренеплодних овочів. 7 та 8 в Терезах. Але це не посадка цибулі часнику, ще раз попереджаю. Отримуються дуже такі жорсткі цибулини, несмачні, гіркі і дуже маленькі вони. Тому ми не використовуємо саме для цибулі часнику. А Терези гарний дає результат у нас посів насіння моркви та буряку. Можна це зробити. 9 та 10 у нас буде вже місяць в знаці Скорпіон. Ці 2 дні можна використати для пророщування насіння, посадити цибульку та часник на зелень. Знову ж таки, на підвіконні виростити собі зеленушку. Далі негарний час складний. Це складний, стресовий час починається, зв'язаний з народженням молодого місяця 13 грудня. Тому 11, 12, 13, 14 та 15 до 1 години 32 хвилин це час гекати. Коли вранці вже дайте декілька годин, щоб можна було вже ці енергії повністю зловити, гарні енергії Козирогу, тоді можна вже десь вранці починати посіви різних вершків та корінців на розсаду. І можна посадити озимий часник та цибулю. Там, де гарна погода, можна ще використати цей період. Гарний результат буде. Вершки та корінці, бачите, у нас зразу ж після молодика, це гарний період. Теж в Козирозі будуть здорові рослини. У кого що є, і хто що вирощує. Отож можна і посадити насіння огірочків, помідорів, капусточки, салатики. Ну, а з корінців теж що-небудь смачненьке, те, що ви вирощуєте. Далі у нас 15-го вже ввечері буде перехід в знак Водолій, 16-го теж Водолій, і 17-го у нас Водолій до 14-ї години будуть працювати енергії. Взагалі-то до 21 години 58 хвилин. Це в нас 14-4 місяць без курсу, але в Водолії ми нічого не сіємо, не садимо. Увечері о 21 годині 59 хвилин починається період місяця в рибах 17-18. Що можемо робити? Пророщувати насіння, посадити, знову ж таки, невелику кількість цибулин, часнику на те, щоб отримати зелень. Далі буде перехід місяця 19-го з 1 у 2 фазу о 20 годині 39 хвилин. І буде частково цей перехід брати у нас час 20-го. Тому після 10-ї години можна буде вже в овні 20-го, 21-го займатися пророщенням насіння зернових культур. Саме зернові гарно виходять. Зараз у нас такі золоті дні підходять, це 22-23, ранок 24-го. Чому? Цей період у нас багато хто заказує гороскопи, і от вони якраз в цей час сіють насіння капусти ранніх сортів, насіння вершків різних інших, помідори, огірки для теплиць, які мають тепло, а також насіння еустоми висівають. Тому у нас дуже гарний період, це у нас друга вже фаза, тут тільки вершки, тому і квіти, і овочі, все, що потрібно на розсаду. 22-го після 8-9 години можна починати посіви, 23-го вся доба і 24-го вранці до 9 години, до 7 години, тому що у нас місяць без курсу з 8 години. От до 7 години можна буде ще посіви провести. Оце
цей період взяти, дуже гарний період, досить таки великий, для того, щоб можна посіяти на розсаду різні насіння і квітів, і вершків, овочів. І навіть зеленушку теж. Далі у нас перепрошую, ми трошечки поспішили, тому що 24-го ще можна після 12-ї години дня провести, там, де вже холодно, під зимовий посів насіння квітів. Тому що це близнюки, а близнюки якраз дуже полюбляють квіти і покровительствують квітам. І якщо вже погода така зимна, то можна і посіяти насіння квітів. Далі стресовий час, він зв'язаний з тим, що у нас чекає 27 грудня повня. Спалений шлях починається 25-го о 2 годині 33 хвилини ночі. Продовжується 26-го, 27-го, 28-го і 29-го, завершується о 2 годині 23 хвилини 29-го в знаці вже Лев. Тому вже зранку, коли вже буде гарний час, сонечко піднімається, використовуємо сонячну енергію. 29-го, 30-го можна пророщувати насіння зернових культур та посадити цибулю часник на зелень. Ось гарний час. Знову ж таки, у нас іще один є період. В Леві вранці ми нічого 31-го не робимо. Після 14 години в Діві. Це у нас якраз після повні, після спаленого шляху місяця можна використати в Діві посів насіння еустоми і провести під зимовий посів насіння квітів. Ось дуже гарно Діва, дуже любить квіти і можна цю роботу якраз зробити з посівами квітів. Отакий у нас посівний агрогороскоп на грудень 2023 року. Він більше схожий на пророщування насіння, хоча у нас вже період 22-го починається 23-го, 24-го. Дуже гарний період для уже підготовки, закладки фундаменту для урожаю наступного року. Так що грудень дуже важливий місяць, набираємося сил, продовжуємо робити різні пророщування насіння і робити вітамінні салати для того, щоб наситити своє тіло вітамінами. На все добре, відео підготували Раїса Греченко та Олександр Волік. До нових зустрічей на нашому каналі.